Вікторія Власенко, організаторка акції, каже, вводити обмеження роботи закладів нелогічно. За її словами, тут зібралися 2 сотні протестувальників. Люди ходять пішохідним переходом. Транспорт пропускають кожні 15-20 хвилин. Долучився до акції Даніїл Тищенко, співробітник караоке-клубу. Тут люди, які можуть залишитися без роботи через те, що ввели таку поправку, що потрібно закриватися о 23-й годині і ніякі розважальні заходи не можуть відбуватись після 23-ї. Відповідно, люди не можуть відпочивати. Ну ось ми намагаємось донести, що половина людей залишиться без роботи. Як це? Що вірус починає лютувати тільки після 23-ї вечора? Цілий день він не поширюється? За правопорядком слідкує поліція діалогу. О 17:00 протестувальники звільнили пішохідний перехід та вишикувалися на узбіччі. Цель даної мирної акції. Мета даної мирної акції – звернути на себе увагу, щоб нас почули з приводу коригування в постанові Кабінету міністрів від середи минулого тижня, де обмежена робота ресторанів, кафе і нічних клубів після 23:00. Прохання зробити пом'якшення. На вимогу людей приїхав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Давайте зробимо так, як воно повинно бути. Є ініціативна група. Будь ласка, розблокуйте дорогу. У мене до вас велике прохання, тому що всі інші люди, які рухаються цією трасою, не винні і вони точно так само мають право на вільне пересування. Тому давайте не будемо створювати нікому труднощів. Давайте виберемо час завтра-післязавтра. Організуйте робочу групу. Ми зустрінемося завтра, щоб не відкладати на післязавтра і приймемо якісь правильні речі. О 18:00 акція закінчилася. Протестувальники звільнили дорогу. Завтра зустрінуться з головою облдержадміністрації ще раз. Час поки що узгоджується. Світлана Кльосова, Ніна Булах. Новини на Суспільному. Миколаївщина.